Телеканали СТБ та Сливофролова Груп представляють. День незалежності Сполучених Штатів Америки на арт-пікніку 2, 3 та 4 липня. На вас чекає традиційні американські джаз, танці, кіно, футбол і кухня. Та 5 липня – свято Івана Купала. Ярмар, фотовиставка, програма для дітей, живий звук. Міла Нітіч, Роман Полонський, Дідукс, Грета Грейс, Респект Йома. Арт-пікнік у Пушкінському парку. Надихаємо.